Після поразок Путіна та його війська в Україні російські пропагандисти, схоже, геть втратили минулий запал. Рупори Кремля, які роками кричали, що ні України, ні української нації не існує, нині визнають. Нація є, і вона дає відсіч Росії на кожному метрі нашої землі. Надо отдать должное. Они за 30 лет, судя по всему, вообще сколотили нацию. Российской армии там противостоит вообще сильная армия, которая по полной программе поддерживает сильнейшее в экономическом, технологическом отношении государство, Европу, да? Фейкова імперія зла розсипається просто на очах. Бо скільки б не годувала РФ свою аудиторію байками про другу армію світу, всьому є межа. І починається вона там, де українські захисники дають прикурити російським окупантам. Слава Україні! Героям слава! Лиман, це буде Україна. Олії у вогонь підлив і сам диктатор. Указ у частичній мобілізації підписан. Тож поки потенційні жертви мобілізації масово виїжджають з країни... Ребят, скільки стоїте? Сутки ровно. А загарбники на українських землях масово кивають п'ятами зі своїх позицій. Тільки закінчили, перекидувати, Ребятам на передок, накрили, На федеральних каналах різко змінили тон. Ну, как-то тревожно мне все равно. То есть, ну, естественно, хочется, чтобы наши только давили, только наступали, но в жизни так не бывает. Путінські крикуни вже не вперше демонструють вміння перевзуватися у стрибку. З початку повномасштабної війни риторика російських пропагандистів була сповнена самовпевнених заяв. Ми Україну побіжимо за два дні. Чую побіждати-то, господи. Та менше ніж через місяць заяви вже були такими. Захватить страну так быстро, разумеется, невозможно. Втеча з острова Зміїний, крейсер Москва та десятки російських генералів, що полягли в Україні, могли викликати панічні настрої. Тож кремлівським рупорам, аби заспокоїти свою аудиторію, довелося нагадувати про ядерний потенціал. Берлін, Париж, Лондон, Брюссель готовы гореть. От ударов наших ракет. Это или закончится совсем плохо для всего человечества, или мы победим. Третьего здесь не дано. Та з контрнаступом ЗСУ на Харківщині російська пропаганда почала плакати. І медійні посіпаки Путіна поступово капітулюють. Вони не знають, про що говорити. Тому що когнітивний дисонанс, шизофренія інформаційно-політична проявляється у Путіна. Про військові поразки Путін жодного слова не каже. І на цей раз забувся пропагандистам розіслати методичку. Бо ж деякі заяви таки дивують. Спершу Симоньян і про спільне мирне минуле українців та росіян заспівала, а тепер вже й від причетності до влади відхрещується. Я теж частинка суспільства, я не влада. Від того, що мене транслюють по телевізору, я не стаю владою. Після поразки Другої армії світу у Лимані, замість переможних реляцій і тверджень, що все йде по плану, у російських ЗМІ почали шукати винних. Люди, які убедили президента Путіна, що спецоперація буде ефективною, короткою, по мирному населенню бити не будемо, тільки зайдемо, Росгвардія, там, кадировці всі наведуть порядок і так далі, ці люди... Ну, просто подставили всіх нас очень сильно. Якщо ми багата країна, чому ми собираємо на коптери, на бронежилети? Спонсоровані Кремлем медіа взялися критикувати і мобілізацію, і псевдореферендуми. Продовжувати робити вигляд, що все нормально, все йде по плану, не можна. Важкі рішення неминучі. Поки вони намагаються не чіпати першу особу, самого Путіна. Критикують переважно генералів російських, що називається, вщентих розносять. У Кремлі почалася справжня гризня. Глава Чечні Рамзан Кадиров звинуватив у втраті Лиману російського генерала Лапіна. Прикро не те, що Лапін бездар, а те, що його прикривають на горі керівники у генштабі. Якби була моя воля, я розжалував би Лапіна до рядового, позбавив нагород і з автоматом у руках відправив би на передову змивати свою ганьбу кров'ю. І тут цікава синхронність.
Кадирова публічно підтримав власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин, розкритикувавши військове командування Росії. І це вже свідчення того, що в РФ почалася битва політичних еліт. Хочуть, я так розумію, стати лідерами взагалі цього військового наступу на Україну. На підтанцьовках у Кремля, а так вони відчули, що вони самі можуть стати Кремлем. Тріщина, яку дав пропагандистський фасад, з кожним днем більшає. Через тотальну брехливість рупори Кремля вже не матимуть такого потужного впливу на свою аудиторію, як раніше. Гарну громадянську війну на території Росії, я вірю. Тож, залишилось тільки видати росіянам зброю. І її вже видають у рамках мобілізації. Карина Вакарєва, Олег Невідомський, Вадим Ривун. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».